Розкажіть, будь ласка, яка ситуація складається в області, в місті зараз з киснем? Яка ситуація? Тому що говорять чиновники в мерії, що ситуація дуже критична. Чи це так? На сьогоднішній день, маючи такий високий пік захворюваності, а саме 1908 за добу ми маємо підтверджених на ковід, і сказати, чи є в нас проблема з киснем, то я думаю, на сьогодні це ще не проблема з киснем. Кисень є, ми забезпечені кисневими концентраторами, це теж кисень. У нас встановлені станції по області в місті Одеса, це кисень. У нас встановлені кріоциліндри, які мають залишки в своїх кріоциліндрах, і жоден з них не доходить геть до нуля, тому що ви розумієте, що ми себе страхуємо балонами, є в балонах кисень. Тому на сьогодні ситуація це дійсно підконтрольна, але це була всеукраїнська така проблема, два заводи зупинились і... Хоча до цього нас попереджували, що більшу увагу ми мали саме уділяти забезпеченню централізованим киснем. Розпочинаючи з того року, з 2 квітня я стала виконуючою обов'язки, ми війшли в пандемію, пандемія розпочалась в березні, і лікарні наші Одеського регіону не були готові до зустрічі з такою силою інфекції, ну як майже вся Україна. Але на протязі всього 2020 року ми всі зусилля приклали для того, щоб лікарні були забезпечені якнайменш ІВЛами, концентраторами, кріоциліндрами, де вдалося і станції отримати. Але станції ми мали чекати 6 місяців. У нас є лікарня, де ми чекали 6 місяців, це на Судобудівельній, міський наш обласний клінічний медичний центр, але вона є, це маленька станція. На сьогодні ми маємо станцію, велику станцію, яка повністю забезпечує 180 ліжок, це Дунайська обласна лікарня в місті Ізмаїл, Арцизька лікарня, де за обласні кошти закуплена киснева станція, Подільська за обласні кошти, Березівська лікарня, вона опорна, ці всі лікарні опорні. І сьогодні Березівська лікарня, ковідна станція. У нас є станція Роздільнянська опорна лікарня, вона маленька, але вона є. Також є станція в місті Одеса, в кожній лікарні є вже станції, є малі, є великі, але вони забезпечені. В тому році були виділені кошти на обласну держадміністрацію, обласною радою, на концентратори. Та ми отримали субвенцію на кисень. Це були кошти на концентратори, двічі заходила субвенція, і кошти були виділені на встановлення кисневих кріоциліндрів, на підвід самого централізованого кисню. Всі кошти були освоєні нашими лікарнями, незважаючи на те, що це було в кінці року. Ми один з регіонів, який освоїв ці кошти. Ви сказали про Роздільнянську лікарню. Розкажіть, що зараз з нею, тому що я знаю, що там робота трішки кисневої станції призупинена. Що сталося та коли вона почне свою роботу? Там зламалась деталь, це був фабричний брак, тому було відправлено до Словакії, але вже на сьогодні вони її очікують, до п'ятниці буде станція працювати. Додатково вони забезпечені балонами, перебій з киснем у них немає на сьогодні, тому це не критично. І зараз додатково ми подаємо Роздільнянську лікарню, щоб все ж таки там була велика станція, тому що це є опорна лікарня, інсульти, інфаркти, це ковідна опорна лікарня, і там гарне приймальне відділення, туди закуплене велике обладнання. Тому на цю лікарню ми розраховуємо, і там буде велика станція. Вчора на брифінгу ви анонсували, що буде відкрито ще декілька, якщо не помиляюсь, 7 великих станцій. Розкажіть, в яких містах та чому обрали саме ці місця лікарні? У нас знову зайшла субвенція на 14 мільйонів саме на кисень. І розподіл був зроблений так, що будуть кріоциліндри. Але департамент підняв питання перед владою щодо все ж таки забезпечення кисневими станціями. Нам з резерва губернатором виділені кошти, і з обласного бюджету додатково виділили кошти. Тому ми сьогодні повноцінні ставимо станції Біляївка, повноцінна станція буде Доброслав, повноцінна станція буде Чорноморськ,
повноцінно буде на судобудівельний медичний наш обласний центр. І додатково сьогодні у нас є запит з Міністерства охорони здоров'я щодо ще подальшого допомоги з держави на встановлення станцій. Тому ми додатково даємо ще наші об'єкти, які війшли в ковідну лікарню, в ковідні лікарні, а це Тарутино. На них зараз кріоциліндр виділений, але ще й станцію будемо ставити. Станція Софіянівська лікарня центральна, вона була центральна районна Змілівська, а зараз Софіянівська лікарня. У них є кріоциліндр, маленька станція, але будемо їх плануємо на велику станцію теж. Станція в Овідіополі. Теж ковідна лікарня, і у них встановлюємо кріоциліндр і додатково станцію плануємо. Також міська Подільська лікарня, вони знову повернулись в ковідну лікарню. Ми розгорнули 50 ліжок, подаємо їх на станцію. Станцію Южненська лікарня, вони 30 ліжок зараз ми розгорнули в них, але все ж таки така лікарня, і вона не близько до міста. Я ще раз говорю, що всі лікарні мають бути зі станціями і з централізованим киснем, тому що сьогодні ковід, завтра буде постковідний період, і це дуже важливо. Якщо говорити по срокам, коли вони відкриються? От Арцизька центральна районна лікарня, ми виділили кошти в липні, а відкрили станцію, у нас була колегія, було відкриття якраз станції. Ми очікували десь 3 неділі на станцію. Тобто пливе станція до нас, станції немає в Одеському регіоні, на Україні немає. Ми очікуємо ці станції, замовляємо і нам ці станції везуть. На сьогодні у нас є станція, яка буде встановлена в шпиталі ветеранів, який ми злили. І цю станцію, вона є вже на Ростомошки, на прикордонників, і тому ми будемо її встановлювати першою в шпиталь ветеранів. Там проведено вже кисень, 104 точки централізованого, встановиться станція. До речі, ми там розгорнули 60 ліжок, незважаючи, що ремонту нема, але все вимили своїми силами, зібрались, вихідний день помили, ліжка підготували, білизну, все на той випадок, якщо дійсно нам буде не вистачати ліжок. Там є 60 концентраторів, 60 ліжок, вода, харчування розглянули, ліфти працюють, повністю зону чисту, грязну, підготовили, якби відпрацювали маршрут пацієнта. І очікуємо на підключення цієї станції. Станція тільки заходить, доба-дві, і станція вже працює. Підключається і працює. Тобто, якщо так говорити, то якщо станція вже приходить до України, то 3-4 дні станція вже встановлюється. В Чорноморській була в прикордонників станція ввечері, через 2 дні вона вже в Арцизі, вже підключена, і сьогодні вона у них працює.